У День місцевого самоврядування, який в Україні відзначають 7 грудня, в урочистій залі виконкому привітали тих, для кого цей день є професійним святом. Це свято встановлено указом президента на знак вшанування самоврядування як найбільшої демократичної форми правління. Присутніх вітав особисто міський голова. Місцеве самоврядування починається не з кабінету мера, навіть не з будівлі виконкому. І хай вибачать мене депутати всіх скликань і поточного, в тому числі, навіть не з сесії міської ради. Бо місцеве самоврядування починається з наших помешкань. І сьогодні, як ніколи, ми це бачимо, коли працюють повноважені по будинкам, а ще важче тим, хто вже створив ОСББ, і там керівники ОСББ. От місцеве самоврядування зароджується саме там. Звідти воно рухається і воно формує наше суспільство. Як би там не було, найвдаліші зміни, які відбулись в цій країні за роки її незалежності, це той процес, який пройшов 25 жовтня і привів певну риску, проміжну риску, абсолютно не кінцеву риску в децентралізації, в зміні організації влади в країні, коли з'явились об'єднані територіальні громади. Саме ці громади створюють основу, створюють фундамент місцевого самоврядування в нашій країні. Бо все відбувається там, де ми живемо. Все починається з наших міст, сіл і селищ, з наших вулиць, з наших будинків, з наших квартир, врешті-решт. Ми створюємо своє життя. Коли ми кажемо, що влада, держава щось повинна, ні, ми є держава. Ми є держава. Так, влада повинна робити тільки одне. Відповідати очікуванням громадян, що робити дуже і дуже важко, і ми з вами, як ніхто, це знаємо. Тому що очікування наших громадян, навіть від нас з вами, дуже велике. Дуже велике, воно інколи за межами наших навіть фізичних можливостей, я вже не кажу за юридичні і наші повноваження. Тому День місцевого самоврядування – це таке свято, я вважаю, всього суспільства, всієї громади і всієї країни. Тому що місцеве самоврядування – це і є ми. І я вам безмежно вдячний за вашу роботу, за вашу відданість своєму рідному місту, своїй рідній країні, своєму будинку, врешті-решт, коли ти йдеш і ти небайдужий до свого під'їзду, коли перегоріла лампочка, ти набрав слухавку, що можна зробити найпростіше. Зателефонував в аварійку, кажеш, у нас лампочка перегоріла. Навіть не на тому поверсі, де я живу, але це позиція. Це позиція, бо я щодня бачу, як навіть це зробити інколи важко людям, не розуміючи свою відповідальність. Місцеве самоврядування – це шалена відповідальність за своє майбутнє, за свою громаду, за наше суспільство. Здоров'я вам всім, розвитку, всього-всього найкращого, міцних нервів, гарного імунітету, дивлячись на Ярослава Валентиновича, щоб ми якомога менше звертались саме до наших медичних установ. В соціальному захисті, щоб допомагали нашим людям, щоб вони були хоч трошки більше захищені, ніж це є сьогодні. Ну і ще раз повторюю, завдання у нас з вами дуже просте, але дуже-дуже важке. Відповідати очікуванням громадян, які довірили нам свою судьбу. Першими грамоти від міського голови отримали ті, хто стояв у витоків формування місцевого самоврядування у Славутичі. А саме Володимир Удовиченко, Володимир Шигало та Лідія Леонець. А далі подяки вручили новообраним депутатам міської ради, які вже не раз отримували підтримку славутичан та є депутатами двох і більше скликань. Останніми слова вдячності та грамоти від міського голови отримали працівники виконкому, що працюють в різних управліннях, відділах та установах і щоденно виконують надважливу роботу задля комфорту славутичан. Кожен з них сумлінно працює на благо міста і заслуговує на визнання громади. Зазначимо, що урочистості з нагоди свята відбулися з дотриманням карантинних заходів. Ми ж, в свою чергу, бажаємо всім причетним до свята натхненної праці, благополуччя і, найголовніше, здоров'я.